На Одещині біля селища Петровірівка, що у Березівському районі, знищили 150 тисяч дерев на площі у 30 гектарів. Насадження з'явилося на території ще у 2007 році за державною програмою «Ліси України». У вирубуванні екоактивісти підозрюють одного із місцевих підприємців. Екологи зверталися до поліції, проте правоохоронці порушення не виявили, адже ділянка перебуває у приватній власності. Активісти пояснюють, що за корупційною схемою цінні, покриті лісом ділянки, вказуються землевпорядниками, як рілля та передаються у приватні руки, особливо там, де є поклади піску, щебеню чи граніту. Дане місце знаходиться в поймі Куяльника, як я вже сказав, і тут піщані намиви значительні, піщані намиви. Іменно поэтому все заліснення, которое проводили за государственные деньги, сейчас уничтожается. Сейчас здесь уже от 28 этих гектар залесненной территории, на которую было потрачено почти 100 тысяч, это еще по тем деньгам труд человеческий и так далее, все деревья уничтожены. Екологи впевнені, що протизаконні кар'єри найчастіше з'являються поблизу будівництва дороги. Зазначу, що у заплаві річки Великий Куяльник, яка має 4 охоронні статуси, служба автодоріг планує побудувати 4-смугову трасу.